Сьогодні вночі над Україною нашим повітряним силам вдалося знищити 17 із 18 дронів камікадзе типу «Шахед» 131, 136, які росіяни запускали з різних напрямків. Знову ж таки, ці атаки відбувалися як із півночі, так і, в першу чергу, власне кажучи, більшість їх летіло із Приморсько-Ахтарська, з півдня, з Краснодарського краю, з Месачауда і з тимчасово окупованого Криму. І більшість цих якраз дронів було збито, знову ж таки, як ми читаємо у звіті наших повітряних сил, у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Хмельницькій областях. 4 області, які росіяни намагалися атакувати. Бачимо, що з 18 запущених шахедів 17 збито. Це дуже високий показник, і такий високий показник наші повітряні сили демонструють останнім часом доволі регулярно. Те, що стосується якраз дронів «Шахед», їх переважно збивають майже всі. Майже всі. Так було і цієї ночі. Також варто додати, що у звіті наших повітряних сил є інформація і про атаку 2 балістичними ракетами типу «Іскандер-М», якраз по Дніпропетровщині. Росіяни намагалися завдавати такого удару. Ну і ці ракети, про їхнє знищення наразі не йдеться. Власне, протидіяти балістичним ракетам «Іскандерам», які, як правило, з Криму запускають росіяни по південних і центральних областях України, їм протидіяти надзвичайно складно. От шахедами можна, скажімо так, дати раду, позбивати їх, і це ми і побачили у нашому звіті повітряних сил сьогодні зранку. Отже, стосовно наслідків цих атак, стосовно вибухів, які лунали, ми наразі знаємо, що у Запоріжжі пролунав такий вибух, але, знову ж таки, це може бути і результатом роботи систем ППО, зенітних наших підрозділів, зенітників або ж вогневих груп мобільних. Відомо тільки, що якраз в цю ніч на четвер у Запоріжжі дійсно пролунав вибух. Про це повідомляли місцеві журналісти, зокрема Суспільного. Ну а за декілька хвилин до цього вибуху військові повідомили про безпілотник у межах міста Запоріжжя, тобто шахед залетів вже буквально в місто Запоріжжя. Ну і в Хмельницькій області відбулася пожежа, сталася пожежа через удар саме дрона камікадзе «Шахед». Це інформація офіційна, якраз від місцевої обласної військової адміністрації. Там якраз повідомили про те, що вдалося збити ворожий шахед, але наслідок атаки в одному з населених пунктів області виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті. Там працювали всі відповідні служби, ліквідовували цю пожежу. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, звичайно, що були там на місці присутні. І травмованих, і загиблих внаслідок цієї атаки немає. От лише знаємо, що зачепило інфраструктурний об'єкт. Отже, Запорізька, Хмельницька області, вони є в переліку наших повітряних сил, як ті регіони, де збивали російські якраз дрони цієї ночі. Ну і також російський дрон у Дніпропетровській області в Нікополі влучив у рейсовий автобус. Тут якраз на цю секунду, на цю мить ми не маємо підтвердження від ОВА місцевої Дніпропетровської, чи це був дрон «Шахед», але точно підтверджено, Сергій Лисак повідомив про те, що через атаку саме ворожого БПЛА загорівся транспортний засіб, автобус, який влучив російський дрон. Рятувальники оперативно пожежу загасили. Бачимо, що це такий мікроавтобус, який здійснював там пасажирське перевезення, і всередині в момент удару перебували люди. Це 3 чоловіків різного віку, від 52 до 73 років, і 38-річна жінка. Ну і, на щастя, власне, вдалося оперативно загасити пожежу. Ми бачимо, що удар стався в передню частину автобуса. Ну і судячи по фото цього транспортного засобу, це таки не «Шахед» був, це був якийсь невеликий відносно дрон. Інакше ми розуміємо, що від автобуса нічого б не залишилося, якби це був «Шахед». Тобто дрони російські доволі різного типу атакують наші громади, наші населені пункти. Що стосується Нікополя, то туди, на жаль, долітають і значно менші дрони різного типу. Мається на увазі, що вони також становлять загрозу, і зважаючи на невелику дистанцію від окупованих тимчасово
тимчасово територій, росіяни атакують Нікополь як артилерію, так і от такими дронами. І, відповідно, ми бачимо, що ці чи FPV-дрони, чи ударні дрони ворога можуть становити небезпекою для мирних людей, для цивільних людей у Нікопольській громаді, Марганецькій, прилеглих громадах, там на березі Дніпра. Постійно такі от атаки відбуваються. Ну і крім того, ми бачили інші численні фото із Нікополя, де було видно, як внаслідок російських ударів, вже зовсім свіжих нових ударів за останню добу, було пошкоджено різні об'єкти. Це і житлова 9-поверхівка, і інфраструктурний об'єкт, і приватні будинки, щонайменше 3 за минулу добу, ну і також інші об'єкти господарства місцевої громади, місцевих мешканців.